Вітаю глядачів телеканалу «Репортер» в нашому ефірі студія. Я її ведучий Юліан Аксьонов. І сьогодні в наших гостях вже традиційно Алла Марченко, начальник прес-служби обласного управління патрульної поліції. Алла, вітаю вас. Вітаю. Пропоную розпочати з дуже актуальної для нас теми. Перший сніг, він, як завжди, неочікуваний, як виявилось для багатьох власників авто. Скажіть, будь ласка, як відбився цей саме перший сніг на дорогах міста? Так, дійсно, в грудні місяці неочікувано випав сніг, і це стало проблемою для нашого міста, а особливо для автоводіїв. За добу ми зафіксували більше 70 ДТП з механічними пошкодженнями, які були більша часть частин яких трапилась всередині дня, саме тоді, коли були опади і зниження температурного режиму. Стала ожеледь на дорогах, водії не переключилися на зимовий режим керування, деякі проігнорували заміну шин на зимові, деякі забулися про безпечну дистанцію та швидкість, і як результат назбирали достатньо велику кількість ДТП по місту. Щодо сьогоднішнього дня, все стабільно. За день зафіксовано 9 дорожньо-транспортних пригод, тому що всі налякалися, і сьогодні вже рухаються уважніше, повільніше, і тому сьогодні більш-менш спокійно. Але ми ще очікуємо негоду, ще очікуються опади, мороз та ожеледь. Тому нагадую, що якщо малий досвід керування транспортом, якщо технічно несправний автомобіль або відсутня гума зимова, залишайте автівку на парковці. Переходьте в режим пішохода та користувача загального транспорту міського, щоб не виникало проблем у водія та інших учасників дорожнього руху. Будемо сподіватися, що водії дослухаються до вас. А скажіть, будь ласка, якщо говорити вже грудень місяць, вже можемо казати про статистику за весь рік, які цифри у вас є? Так, у нас є цифри за 11 місяців обслуговування нашої території. Це місто та частково обласні дороги. Нагадаю, що це Київ-Одеса до Любашівки, потім Одеса-Рені, а також направлення до Коблева, Миколаївська дорога. В нас зафіксоване зростання дорожньо-транспортних пригод з механічними пошкодженнями понад 10%. Але щодо ДТП з постраждалими, ми фіксуємо невелике, але зниження на 7%. Якщо дати загальну цифру, 11 місяців цього року ДТП з постраждалими – це 1714 ДТП, в результаті яких 177 людей загинуло та 2060 отримали травми різного ступеню. Досить страшні цифри. Щодо причин. Перша причина, яка призводить до ДТП з тяжкими наслідками – це перевищення швидкості руху. На жаль, саме ця причина є лідером вже понад кілька років. Ми працюємо з водіями, працюємо з приладом трукам, виписуємо штрафи, але, на жаль, водії поки що реагують слабко і продовжують порушувати. Слідуюче порушення – це порушення правил маневрування, яке також дуже досить серйозне з боку водіїв і призводить до значної цифри постраждалих та загиблих. І третє – це недодержання дистанції під час руху. Це самі три основні такі, скажімо, порушення, які призводять до ДТП, як з механічними пошкодженнями, так і з травмованими людьми. Цифри дійсно жахливі, бо коли ви казали, я підрахував, що десь кожна десята аварія – це людина загинула. Так, я ще можу додати, що я не назвала загальну цифру, але саме перевищення швидкості руху внаслідок чого трапилось ДТП, 73 людини загинуло, 578 травмовано. Це саме найвища цифра із всього розподілу. Потім вже йдуть пішоходи. От про них, будь ласка, про других учасників дорожнього руху, вони більш дисципліновані чи ні? Ну, на жаль, я не можу цього сказати, що вони більш дисципліновані, але ж якщо брати загально ДТП,
за участю пішоходів. Цифра велика, але цю цифру ми можемо розподілити на 50 на 50. Тому що як порушують пішоходи, так їм не вступають ні в чому водії. Тому 50 на 50 десь бігають пішоходи, перетинають дорогу на темних ділянках, в невстановлених місцях, вибігають там, де водій їх ніяк не може побачити. Так і водії поспішають, недобачають, не дають перевагу. Як результат, це ДТП, це наїзди на людей. Якщо загальна цифра ДТП з пішоходами, це 615 ДТП за 11 місяців. Як результат, 56 людей загинуло та 513 травмовано. Досить велика цифра. Ми працюємо з пішоходами, ми працюємо з водіями. Вже є зміни, які працюють в правилах дорожнього руху. Якщо раніше це було рекомендовано, на сьогоднішній день, нагадаю, що всі пішоходи зобов'язані під час руху в темну пору доби себе виділяти. Виділяти за допомогою світловідображаючих елементів, які повинні бути розташовані на речах, на одязі пішохода. І саме за допомогою них водії бачать людину та можуть зупинити, надати перевагу в русі. Та людина вже більш захищена. Ще й лунають новини з залізної дороги, коли люди потрапляють під потяг і трагедією це обертається. Як з цим ви боретеся? Так, ми проводили і проводимо рейди. Спілкуємося безпосередньо на місцях, на переїздах з пішоходами. Також багато уваги приділяємо дітям в школах, студентам. Під час навчання проводять наші шкільні офіцери поліції бесіди. Навчають, нагадують і показують приклади, які страшні, жахливі, але кажуть про те, що це страшне. Тому що, на жаль, дійсно, зараз, переходячи ці місця, людина в капюшоні, вона може слухати музику, обмежено все, і ще й увага відсутня. І саме це може призвести до біди. Тому ще раз нагадуємо, бути максимально уважними. Ще й відволікаються на телефон? На телефон, на жаль, відволікаються і коли переходять дорогу, і коли керують автівкою, і коли переходять колію. На жаль, це так. Тому що в нас не тільки є колія залізнична, в нас є такі ділянки вулиць, як Миколаївська дорога, Добровольська, водопроводна, де рухається трамвай. І періодично трапляється ДТП, коли людина також відволіклась, пішла через рейки, а там рухається трамвай. І трапляються ДТП або з тяжкими наслідками, або людина гине на місці ДТП. Саме тому нагадуємо бути максимально уважними, дивитися по сторонам і тільки в разі, коли впевнився, що це безпечно, тільки потім переходити. Нещодавно з'явились нові зміни до правил дорожнього руху. Нагадайте нам, будь ласка, основні. Основні ми тільки що сказали про пішоходів. Також нагадаю, що паси безпеки. Якщо раніше було щодо водіїв таксі, дозволено не користуватися, а також під час навчання учбової їзди, на сьогоднішній день всі зобов'язані користуватися ременями безпеки. Сідають люди в таксі, водій автомобіля повинен нагадати, щоб всі пристебнули паси безпеки і тільки потім рухатися. Тому що за це передбачено вже відповідальність. А також під час навчання учбової їзди. Є виключення – це навчання на автобусі. Але більшості в нас людей навчаються на легковиках, тому це безпека кожного і потрібно це виконувати. Якщо пасажири відмовляються і патрульні зупиняють, таке таксі, таку машину, хто заплатить штраф? Пасажири будуть сплачувати штраф за це порушення. Але все ж таки, це прописано по законодавству, але ж все ж таки водій повинен бути в цьому питанні більш промовити це пасажирам та вимагати, щоб вони користувалися пасами безпеки. Я сама водій і користуюсь, і прошу, хто зі мною їде, щоб пристебали ремень безпеки. Тому що це дорога і ситуації бувають різні, а паси безпеки – це безпека кожного. Тобто водій повинен переконати своїх пасажирів? Так, так. Водій таксі на сьогоднішній день повинен надати автокрісло для дитини. Якщо заказали автівку і люди вийшли з дитиною, хоча
під час заказу автомобіля також і повинні повідомити, що буде дитина, нагадати, що повинно бути автокрісло. А також повинен нагадати про обов'язкове користування пасами безпеки. Враховуючи сьогоднішню погоду, чи повинні водії вмикати фари чи ходові вогні у містах, а не тільки поза межами них? Це рекомендація. Не прописано це в правилах дорожнього руху, що це обов'язково. Але з такими погодами, як сьогодні та цей тиждень, похмурий день, і саме увімкнути габаритні вогні, обізначити свою автівку на дорозі, воно не буде зайвим. Саме тому це рекомендація. Я сама також це роблю під час руху за кермом автівки та вважаю, що це дійсно необхідно для всіх. З тих цифр, що ви назвали, ми бачимо зростання негативної тенденції, статистики. А скажіть, будь ласка, цікавлюсь, як людину, як офіцери, що найбільше може дисциплінувати наших водіїв? Штрафи чи це повинно бути тут? Це складне питання, багато разів запитували, але ж я вважаю, що перше для зниження аварійності все ж таки необхідна автофіксація порушень, особливо швидкісного режиму, так як це працює в Києві. Мабуть, вже буде і в нас, поки що не знаю коли. Саме ці камери, вони перші почнуть трошки виховувати та дисциплінувати водіїв. Тому що підвищення штрафів, на жаль, ми бачимо ситуацію по нетверезих водіях. Штраф складає 10 200 гривень та позбавлення права керування на рік. Але ж ми бачимо за вихідні дні мінімум 25 фактів за 2 доби. Мінімум 25 фактів виявлення нетверезих водіїв. Також є така тенденція з середини четверг, середина тижня. Але саме в цю ніч ми також фіксуємо збільшення нетверезих водіїв. Їх не зупиняє штраф, їх не зупиняє ця відповідальність, не зупиняє те, що вони можуть нанести багато урону іншим та собі. Приклад ми бачили буквально в понеділок вранці, коли водій Toyota Prado в'їхав, мало того, що він не зупинився на вимоги патрульних, устроїв перегони по місту і ще й зупинився в під'їзді. Сьогодні приходили люди з запитанням, хто їм відшкодує пошкоджене майно. Це балкон, це під'їзд, це двері, до яких заходять мешканці цього дому, цієї будівлі. Але ми склали всі матеріали, які направимо до суду, і будемо очікувати вже рішення суду. Патрульні під час спілкування з цим водієм не постраждали? Ні, не постраждали. Ні. На жаль, ця тенденція, ще раз акцентую увагу, що вона є, тому що ми не надавали відео, але воно також є на бодікамерах. Цієї ж ночі, з неділі на понеділок, теж на генерала Петрова люди викликали водія таксі викликали, коли вони вийшли до автівки. Водій знаходився у дуже важкому стані алкогольного сп'яніння, і люди викликали патрульних. Так, під час спілкування з водієм він не зміг стояти на ногах, він тримався за автівку. Складені матеріали, направлені до суду, люди в шоці та викликали інше таксі, вже дуже обережно підійшли до водія і потім вже сіли до автівки, поїхали. Часто стикаються патрульні з агресивною поведінкою водіїв? Стикаються тоді, коли водій на підпитку або в стані наркотичного сп'яніння. В таких ситуаціях це трапляється. До речі, п'яних за кермом стає менше чи більше? Зараз їх збільшується число, і напередодні свят ми будемо, мабуть, проводити відпрацювання, тому що це вже буде значне збільшення. Але зазначу, що в нас є велика допомога від активістів, а також від водіїв таксі, які надають нам інформацію, які телефонують, а іноді ще й слідкують. Вони надали інформацію на телефон 102, наприклад. Поки екіпаж підтягується, вони вже їдуть за водієм та передають патрульним, куди рухається ця автівка. Саме таким методом ми отримуємо інформацію іноді і відпрацьовуємо.
І зараз нагадаю, що святкуйте вдома, відпочивайте вдома. Якщо вживаєте алкоголь, то рекомендую, якщо виходить людина з-під контролю, ви віддайте ключі від автівки комусь, сусіду, жінці, або заховайте так, щоб не дістати, а потім сідайте за стіл, тому що може бути страшна біда. Але, будь ласка, нагадайте нам, як саме виглядає процедура фіксації людини п'яного за кермом, бо дуже багато інформації різноманітної. Є кілька варіантів. Перше, водієві пропонують за допомогою приладу Драгер пройти обстеження на алкоголь в крові. Якщо він погоджується, в присутності двох понятих, Драгер цей вмикають, там є одноразові такі трубочки, які в присутності водія та свідків відкривають, і потім водій повинен продувати, очікується декілька секунд і спрацьовує цей прилад, який показує наявність алкоголю в крові або його відсутність. Це така перша ідеальна схема. Також водій може відмовитись. Він відмовляється, але є явні ознаки алкогольного сп'яніння. Йому пропонують проїхати до медичного закладу і там вже пройти тестування в медичному закладі на стан алкогольного сп'яніння. Він може приїхати туди, і там вже медпрацівники беруть, скажімо так, аналіз і видають результат. А також третій варіант, коли він відмовляється. Я можу сказати, що якщо він відмовляється в присутності свідків, це фіксується, що ознаки є, це нечітка річ, хода, координація рухів. Це все фіксується, описується в протоколі, і це, скажімо так, що він підтверджує те, що він в стані алкогольного сп'яніння та не хоче це вже офіційно підтвердити. Ми також складаємо адміністративний протокол, це все фіксується, ще раз нагадаю, в присутності свідків, які підписуються також в протоколі, і цей матеріал направляємо до суду, який вже розглядає це правопорушення. Дякую, Алло, що завітали до нас. Дякую за дуже корисну інформацію. Будь ласка, водії, дослухайтеся до прохань патрульної поліції. Залишайтеся вдома, будьте уважні за кермом та просто на вулиці. Це була студія на репортері. Залишайтеся з нами, буде цікаво.